Не третій часті, як достатися сюди? Заходимо в комод, беремо там щось, ключ. Смотримо, що можна тут взяти, поки він йде фотографувати. В ванні по класіці щось по-любому є. Де горшки ліпить. Поки він де горшки ліпить, ми підемо наверх. Не підкрутить щось йому для ног. Наскільки заміти можна взяти бусинки. Для бистро вверх. Блін, спалився. Сначала. Третя комната есть. Так, сосед наверху. Идем на кухню. Берем банан, шкурку банана. Идем на низ. Комод. І ванну. В аптечку. Опа, сосідушка. Сосід горшки ліпить. Мимо, поки він йде наверх, мимо, як він стає. Там он на стычек на табуретку положил. Ключ под крутыми мыслями. Попугай, чтобы не спалиться, нажимаем правую кнопку и крадемся. Так, він тут. Прошу, тут його можна взяти. Тут ще птичку і картину, напевно. Ми йдемо наверх. Він впав. Мілкими шагами. Крадемося. Прошучка підсипаємо сюди. Ножницями, я так поняв, голову обрізаємо. І картину спорчуємо. І ховаємося. Так. Мамашу скульптуру йому спортили. Першого він. Картину дорисовує, птічку малює. Опа, птічки немає. Тіпа і справив щось, що він там малював. Тепер це фотографію собі. Бах. Але це все порошок. Блестяще. Представляю. Сонячне утро, як достати сусіда. Що по класиці комод? На кухню сходим. Бананчик. Бананчик сюда.
LinkedIn. Тут жухлятки. Мед. Ховаємося. Сховалися. Так, він зверху. Щось обджули покусають. Что там в аптечке есть? Посмотри на складную стул. Походу, туда эти колючки надо. Какие я не взял. Дальше робить. Заносить ліжку. Кофе допить. Так, мені зараз зуби чистить. Це для його цвіточка. Опа, на зуби чорні стали на землі. І... Все, ждемо. Поки він зубки чистить. Кофемон. Іде він на ліжок. Іде на ліжок. Там сюрприз завжди. Що в цвіточка свого поливати? Засипався, засух. Якось так, всім пока. Спасибо за просмотр. Підписуйтесь.